Мене звати Ігор, я представляю бренд Noisy Wood. Це майстерня з виготовлення музичних інструментів ручної роботи. У нас наразі вже більше 15 найменувань. І весь час асортимент розширюється. Я не являюся бізнесменом, більше являюся майстром, а бізнес – це таке десь поняття трошки інше, тому потрібно було і в цій галузі отримати певні знання, тому і вирішив піти на тренінг. Насамперед, тренінг дав такий потужний поштовх для того, щоб відкрити нарешті магазин на Etsy і продавати там свої музичні інструменти. Що ми розширили асортимент, у нас наразі вже є і духові інструменти, розширили і перкусійну секцію. Цей тренінг для людей, які не просто хочуть зробити там багато грошей, незважаючи на те, чим займатися чи як займатися, а для людей, які хочуть працювати в креативних сферах і цим самим заробляти собі на життя.